В цьому короткому відео ми хочемо розказати вам, як краще легко і швидко позбутися кліща, бо весна почалась, і навіть не, якщо ви вже обробили своїх тварин і себе також від кліщів, це не врятує вас від цих огидних жучків. Отже, ми обробили свою собаку, і все одно кліщ все ж таки потрапив. Ось за допомогою такого цікавого, зробленого своїми руками, екстрактора кліщів, який ми зробили з такої скріпки, яка йде зазвичай з хлібом. Ну, пакетик з хлібом закривають на цю скріпочку. І ось прорізали такою буквою V і крутимо нашого жука, кліща, у зворотньому протиготовникової стрілки. Після цього, як ви бачите, все це сталося дуже швидко. Після цього ми обробляємо її ранку хлоргексидином. Бачите, собачка спокійна, все нормально, вона щаслива. Ще раз покажу вам, як виглядає розріз. Ось так на фоні мого мізинчика виглядає ця тварюка.